«Купуй українське, плати українцям» – законопроект депутатів Радикальної партії Олега Ляшка, який невдовзі розглянуть у другому читанні, передбачає підтримку українського виробника та пріоритет на замовлення саме у вітчизняних виробників. Під час візиту на Харківський турбоатом народний депутат від Радикальної партії Віктор Голосюк наголосив, ухвалення цього закону дозволить створити робочі місця з гідними зарплатами для українців, а бюджет наповнити податками. Тільки через розвиток власної промисловості можна підняти економіку України. Тільки через розвиток власної промисловості можна подолати безробіття, імміграцію, повернути кредити МВФ, а не набирати нові. Зараз влада замість того, щоб підтримати державного виробника, замовляє продукцію за кордоном. Так, за словами Віктора Галасюка, міністр економіки освятив підписання меморандуму з китайською компанією на 500 мільйонів доларів. Для того, щоб на Дністровську ГАЕС закордонний виробник постачав турбіни, хоча їх завжди закуповували у Харківського турбоатому. Цим рішенням, каже політик, влада фактично забирає у підприємства можливість наповнювати український бюджет та багатомільйонне замовлення у заводу. 500 мільйонів доларів – це 5 років роботи Харківського турбоатому. Це повна дурня і це державний злочин надавати державні замовлення іноземним компаніям, коли в Україні є власний виробник такої продукції. Треба підтримувати власні заводи додатковими замовленнями, а не забирати хліб. Але українська влада чомусь знову і знову вирішує купувати продукцію за кордоном, набирати кредити, за які потім буде розраховуватися кожен з нас з вами. Саме тому команда Олега Ляшка минулого року розробила та домоглася ухвалення закону, що надає розстрочку на сплату податків тим підприємствам, що займаються модернізацією чи розширенням, за що вони і отримують знижку на виплати за кредитами. Наразі необхідно ще більше підтримувати українське виробництво, запевняє Віктор Голосюк. Цієї ж думки дотримуються і представники державних заводів. Ми, як український производитель, звісно, заінтересовані в такому законі, тому що кожен заказ наших українських заказчиків, це «Укргідроенерго», це НЕК «Енерго», звісно, має залишатися в Україні. Хороше лобірування нашої економіки має бути. Яна Щетинина, Віктор Ноздрачов, Харківське «Известія».